Розширили перелік адмінпослуг для військовослужбовців та внесли зміни до міських програм. В Кам'янській міській раді пройшла 31-ша сесія. Серед першочергових справ – програма соціального захисту населення на 2022-2026 роки. Не залишили осторонь і земельне питання, подбали і про тварин, затвердили програму розвитку притулку. Одне з важливих рішень – депутати Кам'янської міськради проголосували за прийняття у комунальну власність музею металургійного комбінату. Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. ДК «Горький» ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу ДП «Смоли». І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру. Відзначили на сесії і заслуги містян. Міський голова Андрій Білоусов привітав із 65-річним ювілеєм голову громадської організації «Родина загиблих героїв Кам'янського» Олександра Самойловича та вручив йому орден за заслуги перед містом 3-го ступеня.